ритм. Та? Ритм – це наше все. Та? Ритм організовує нас на працю, на відпочинок, і все підчиняється якимось ритмом в цьому світі. Ми з тобою говорили, що музика – це є універсальна мова, пам'ятаєш? Так, а чому вона універсальна? Ну, згадай. Тому що це мова звуків. Правда? Звук можна перевести в знак, да? А знак перевести в звук. Ось давай ми з тобою пограємось в таку гру. От уяви, що ми з тобою первісні люди. Ще не придумали писемність, не... люди ще не вміють розмовляти, вони лише звуками спілкуються. Ось уяви, що ми з тобою на березі моря, і у нас нема ручок, у нас палочки. Да? Ми знайшли собі паличку і щось там шкарябаємо на пісочку. Тут до тебе викотився з моря чарівний камінчик. Червоний такий, гарний. І ти кажеш, який звук? Ну, який звук, скажи. Ті. Ті? Ну, хай буде ті. Хай буде ті, і ти кажеш ті, так? Да? Так. А до мене викотився червоний кубик. А я кажу, та! І ти кажеш ті, а я кажу та. Ти кажеш ті, а я та. От що таке, а кубики у нас, камінчики однакові, але ми по-різному їх назвали. І тут я собі вирішила записати отакою паличкою. Тако, знак, перевести цей звук так в знак, а ти свій звук ті, в який знак переведеш? Ну, швиденько придумай своєму звуку знак. Любий, можеш хоч... пташечку намалювати, хоч квіточку, будь-який знак, хоч якусь дужечку, палочку, що тобі зручніше. О, отакий, да, знак. Так, це у нас ті, да? Так, добре. У мене такий знак, а в тебе такий знак. Камінчики однакові. На наступний день ми прийшли собі, ці камінчики взяли і думаємо, ну що таке? Знаку, камінчики однакові, знаки різні. І ти кажеш ті, а я кажу та. Не домовились, правда? Складно. Ти кажеш ті, та. І отак от, можливо, і з'явилися різні іноземні мови. Так? А музиканти, люди розумні, вони рішили домовитись між собою про одні знаки, які можна однаково записувати. І тому музична мова, вона універсальна для всіх музикантів, у всіх національностей. Хоч ти англічанин, хоч ти українець, хоч росіянин, хоч китаєць, для всіх однакові музичні знаки. І, а звуки тим більше однакові, правда? Музичні звуки. Так. І як ми домовились? Давай я тобі розкажу, як ми домовились, так? Дивись, от ми червоні кубики наші домовились називати звуком «та». «Та». І записувати його в таку паличку. Ну-ка, запиши. «Та». А сині кубики, от наші сині кубики, ми домовились називати короткими двома звуками «ті-ті». І записувати їх отак от. Дивись. Два звука, дві палочки і об'єднали їх кришою. Бачиш? Ті-ті. Так. А жовтий кубик ми озвучимо як довгий звук ТОА. Такий довгий звук. І будемо записувати отаким знаком. Дивись. Кружочок з паличкою. Так? ТОА. Озвучиво. Каже ТОА. Ні-ні-ні, протяжний такий звук. ТОА. Да. Ми ж дикі ще люди, да? Ми звуками розмовляємо. І записуємо наші звуки загально прийнятими знаками. Да? Так, а давай ми тепер озвучимо, построїмо наші кубики. Да? От, наприклад, отак, отак. І
попробуем их озвучить. А ну-ка, давай, значит, це то, диви сюда, це та, це тіті, да? От дивись, я тобі озвучу, а ти повториш. Домовились? Не закривайся. Туа, та, туа, тіті, та, тіті. Ну, попробуй ти. Поки не пиши нічого. Поки що озвучив. Туа, та, туа, тіті. Хорошо. А давай я тобі переставлю їх. Або сама переставлю. Так. Можливо, так. Чим більше ми будемо переставляти і озвучувати, тим скоріше наш мозок буде думати. Ну-ка, давай. Молодець. Так. А давай ми з тобою поділимось кубиками. Тобі три і мені три. Давай? Давай озвучимо. Пограємось. Зробимо такий, ну ми ж музиканти, ми хоч і дикі люди, але ми ж музиканти, правда? І ми хочемо не просто озвучувати, ми хочемо разом якийсь ансамбль створити. Далі ми такий шумовий ансамбль створимо. От у тебе барабани, так? Та-ті-ті, та-ту-а, ті-ті, та-ту-а. Давай ритмічно проговори. Ті-ті. Ні, один раз торкайся, а говори два рази. Ті-ті-та-ту-а. Ті-ті-та-ту-а. Ну, ще раз. Ті-ті-та-ту-а. Давай сама. Ті-ті-та. Ні, ну, уважніше. Ті-ті-та-ту-а. Ту-а, да? Ті-ті-та, ті-ті-та, ті-ті-та. Так, це ж у ня ти. Можеш так? А ну-ка. Саш. Давай я три рукою. Ну так, я тобі перше. Не перший раз, а Саша перший раз. Давай. Ті-ті-та, ті-ті-та. Говори. Давай. Ті-ті-та, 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 ті-ті-та. Так, а тепер самі. Три, чотири. Ті-ті-та. Та, а ти навпаки, ні. А. Давай. Ні, а ти звідси. Та, ті-ті, та, ті-ті. Запам'ятала? Ті-ті. Три, чотири. Ті-ті, та, ті-ті, та, ті-ті, та, ті-ті, та, ті-ті, та, ті-ті, та. Вас не чую. Ті-ті, та, ті-ті, та, ті-ті, та, ті-ті, та, ті-ті, та, ті-ті, та. Так, стоп, стоп. А тепер, щоб я вас почула. Давайте ти будемо тако. Та у нас буде хлопок об стол, а тіті в ладошки. А ну-ка. Ті-ті, та. А в тебе? Та, ті-ті, та, ті-ті. Да, ваша задача не збиватися. Ти свій ритм, ти свій поїхав. А я просто ніколи не слухати. Ну, постарайся не слухати, але щоб разом це у вас відбувалося. Три, чотири. Ще разочек. Три, чотири. Анюта, ти збиваєшся. Саша молодець. Ну, ще раз. Тебе та етап стол. Червоний кубик стол. Два треба тіти. А сині два хлопка в ладошки. Три, чотири. Класно, правда? А якщо вам додати ще скрипочки, голки, ще складніше буде. Тому нам треба навчитися на кубиках спочатку, да? От, грати ансамблем. Давайте ще разочек. Не збивайся, ти своє. Так, можна я просто на позвачку? Просто этот, дитячий садочок. Давай, а нам треба разом. То... Уберем жовтий кучишу. Ну-ка, Анюта, давай перша починаємо. А можна я такого теж поміняю? Можна, а ми того теж поміняємо. Хорошо, ну-ка, давай. Так, а ми з тобою наоборот, спочатку ті-ті, потім та. Зможемо? Поїхали, давай, заводись. Ти перша, ми підключимось.
давай, Галюта, не сбиваться. Да? А, так, ну еще разочек. Молодцы. Навпаки. Навпаки. Та продовжуєш. Поїхали. А в тебе та, спочатку стіл, потім хлопки. А в тебе хлопки, потім стіл. Три, чотири. Ну, Саша, у тебе хлопки, а в неї та, стіл. Три, чотири. Так, ну, ви дивіться одна на одну і збиваєтесь від цього. Ну, давайте ще раз вместе. Ну, три, чотири. Тіки-та, тіки-та, тіки-та. Поміняли. Тепер та-ті. Поговоріть слова, поговоріть в голос. Та-ті. Ні, та. Три, чотири. Та-ті-ті-та, тіки-та, тіки-та. Запам'ятали та, червоні, діти, сині. Так, давай запишемо. Бери ручку, записуй. А що мені записувати? А от, діти, та, діти, запиши. Добре. Так, ну ще разочок наш ансамбль, поїхав. Ні, давай, ні. Ти починай, а я буду... А, мені так легше буде. Да. А я з Сашою буду, так? Да? Значить, та, об стол, діти, сюди. Три, чотири. Саша, не заб'єшся? Давай. Давай, Саша, починай. Та, діти, а я з Аня. І не збивай. Та, я в стол. Діти, та, діти, та, діти, та, діти, та. Як вони переходять. Так, дівчатка, нам ще треба на це працювати. Ми дивимося дуже багато. Говоримо. Три, чотири.
три, чотири. Мі-мі-ля, до-сі-ля, сі-до-сі-сі-ля-ля, сі-ля-ля, сі-ля-ля, сі-до-сі-ля-ля, сі-ля-ля, сі-ля-ля, сі-до-сі-ля. О, молодці! Поїхали. Добре. Аріадночка, проплескай, будь ласка, Машенька, Маша на тіті та. Добре.